Саме такий заклик у братстві єднання в єднанні сила написали наші предки на прапорі товариства «Міщанське братство». Слова «братство», «єднання», «сила» доленосні для народу України, який вже більше 2 десятиліть будує незалежну Україну. Але хтось весь час збиває нас на манівці. Це можна змінити. Варто лише довести громаді, що вона сама здатна вирішувати свою долю. А в Тернополі дощ, ані променя, темно і туманно. І лиш все світо крапля між краплями буднів стіка. У Тернополі дощ, транскордонно і трансокеанно, простяга дощовик чиясь добра і мужня рука. Вільне чорне уже, він сухий і солодкий, як море. І ростуть мої крила, і заповідається день. І цілує краплина чоло твоє. Небо прозоріє, у Тернополі дощ і веселка із наших пісень. Хочу представити вам людину, з якою ми відроджуємо міщанське братство, яке прикладає багато зусиль до відродження міщанського братства, до вивчення історії міщанського братства, до волонтерської діяльності. Відому в нас в Тернополі письменницю пані Лесю Румчук. Тернопільське міщанське братство. Перші відомості про нього прийшли до мене на початку 90-х. Коли на тій хвилі руху, на хвилі національного піднесення, відродження, особливо якось боляче і гірко задівали струни серця ті речі, які робили наші батьки, і які потім були незаслужено забуті, знищені, зникли. І ось таким відкриттям для мене було існування Тернопільського міщанського братства. Я пам'ятаю, як такі сиві, поважні тернопільські пані збиралися і говорили про те, що колись воно було, воно існувало до 39-го року, і нам варто відновити ці традиції, нам варто піднести це на якийсь інший рівень і продовжувати. Але потім тим людям було вже занадто багато років. Вони вже не мали сил, аби нести на своїх плечах оте добре, що вони знали. І довелося нам, їхнім дітям, продовжувати цю справу. Як на мене, це надзвичайно важливо. Це саме ота європейська тенденція, яку вже давно знає Німеччина, Франція, Голландія. Це країни, які самі себе збудували і яким не потрібно, щоб хтось керував громадою в місті, бо громада сама знає, що їй потрібно, громада сама може дати собі раду. І громада сама будує своє місто і робить його таким, щоб в ньому було затишно, зручно, гарно жити. Наш Тернопіль – місто дивовижне. Тернопіль – місто прекрасне. Тернопіль – місто, в якому справді хочеться жити. Навіть коли ти приїздиш з якогось великого там, мегаполіса, я не знаю кому, а мені дуже радісно, коли я знову потрапляю на свою вуличку, коли я йду набережною над озером, коли я крокую тими вулицями, які я описала ось у багатьох своїх книжках, і я почуваюся вдома. І як господині цього дому, мені хочеться, щоб отам було красивіше, щоб отут було чистіше, щоб тут був хідничок, а тут був квітничок.
І для того мені не потрібен президент в Києві. Мені не потрібен прем'єр-міністр, ані жодні інші міністри. Це може чудово зробити громада на своїй вулиці, на своєму якомусь райончику, маленькому районі. І от якщо люди це збагнуть, що їм не треба сподіватися на когось, хто приїде і зробить, а це потрібно просто зібратися і зробити самим. І нічого нового ми тут не вигадуємо, тому що понад 100 років тому зібрались тернополяни, міщани. Не оте погане слово «міщані», яке в нас вічно, що це міщанство, да? А ті люди, які жили в місті. Отже, це були мешканці міста Тернополя, які дбали про нього, які дбали одне про одного. І люди заможніші розуміли, що якщо в мене є якийсь шматок хліба великий з маслом, і я поділюся тим шматочком з своїм ближнім, це буде по-божому, це буде по-людськи, це буде гарно. А може колись станеться щось таке, що і мені буде зле, і мені допоможуть. От в чому, на мою скромну думку, полягає ідея цього міщанського братства. Нам потрібно розуміти одне. Ми є тернополяни. Ми живемо у цьому місті. І ми маємо зробити його максимально комфортним. І якщо ми бачимо в цьому місті якийсь непорядок, то не кожен один каже, що я зможу зробити один. А ти не роби один. Ти приходь до нас, ти гуртуйся з нами. Так. І ми прийдемо разом і скажемо, шановні, ви зле керуєте нашим містом. Будь ласка, подивіться, отут яма. Тут ви зробили з міста нашого красивого якусь потвору, тому що ви всадили будинок, який не відповідає жодним архітектурним нормам, ані відповідає жодним вимогам там гігієни і інших всіх речей, які існують на білому світі. Ми знаходимося на території парку Топільчі. Оце от багатоповерхівки, які в мене поза спиною, нещодавно були площею парку. А тепер перетворились в площу житлової забудови багатоповерхівок. Також хочу зазначити, що ми бачимо оцю картингову трасу і той ринок. Ринок також, і ті машини розташовані на території і парку Топільча. Так, відновили картингову трасу, але ж при тому забрали так само кілька гектарів цього парку Топільчу. В цілому міська рада замахнулося і забрала фактично вже 9 гектарів цього парку Топільча. Тернопільської міської ради замало стало парків і скверів. Вони почали масово виділяти під МАФи, так звані малі архітектурні форми, газони. Це в масовій кількості. Зараз вони вже займають кілька гектарів газонів, де раніше були фактично зелені зони. Важко повірити, це із останніх рішень Тернопільської міської ради, що на генеральному плані і плані зонування території це практично більша частина площі значиться як зелена зона. Значить, ми стоїмо на зеленій площі напроти магазину «Прогрес». Це кут вулиці Сливенської і Лесі Українки. Значить, це приклад того, що ні попередні комуністичні нащадки влади нищать Тернополь, а сучасна Тернопільська міська рада. Останнім рішенням 28 квітня оця вся зелена зона, яка оточена трьома вулицями, віддана під забудову. Причому ми до того тричі просили тернопільського міського голову пана Надала, щоб скасували рішення, що забудови цієї площі, тому що вона носить важливе функціональне екологічне значення. По рішенням Тернопільської міської ради відтято від парку «Національне відродження» 10 гектарів. Ми зараз побачимо ділянки, які зараз ще зелені, але ж рішеннями міської ради вони вже не є парком і надалі мають намір бути винищені. Оця площадка, яку ви зараз побачили, фактично знаходиться в центрі парку. Але ж після дивного визначення меж парків вона вже перестала бути частиною парку і її віддали під забудову так званого готелю.
От в тому видна вся сутність дій влади, що вони грубо ігнорують інтереси громади і перетворюють парки і сквери в суцільну забудову, винищуючи їх десятками гектарів. Ця схема яскраво пояснює, як міська влада вкрала у громади ті площі парків, про яких ми казали. Червоним – це те, що вже зайнято, а жовтим – те, що вже не є парками і в наступному періоді буде зайнято і буде вироблено зелене насадження. Насправді Тернопіль був порівняний навіть з Варшавою по озелененню. Хочу сказати, що у нас рівень озеленення площі 17%, а в Варшаві 39%. І таким чином буквально всі факти про Тернопіль перекручені і не відображають дійсності. Ми домовилися загальними зусиллями об'єднувати громаду навколо тих проблем, які вже були раніше висказані, тому що без об'єднання громади, без громадських організацій, без підтримки людей ми нічого не доб'ємося. Дуже важливо, щоб люди розуміли ті проблеми. І ті, будемо казати, іміджові речі, які міська рада робить перед виборами, це не є головне. Головне – ті проблеми, які не вирішуються. Які вони зараз у тернополян є? Це відсутність реконструкції тепломереж та котелень. Тобто у нас нема надії, що той тариф за тепло буде зменшуватись. Нам підняли безпідставно тарифи на обслуговування житлових будинків. Ніхто не пояснював, чому і наскільки. У нас немає чіткої програми вирішення проблем Тернопільського водоканалу. Вони є величезними. Але ж, незважаючи на те, що тернопільський бюджет на цей рік є дуже великим, як ніколи, він не відображає вирішення цих глобальних проблем. В тому числі і вирішення проблем по переробці сміття, сміттєсортуванню, рішення питання по новому сміттєзвалищу. Це колосальні проблеми, які швидко не вирішуються, яких люди не бачать. Тому, в принципі, ними і не займаються. Подивимось на наше місто згори, і ми побачимо дахи розмаїтих кольорів. А якщо ви їдете по тому лазурному узбережжю і дивитеся на таке скромне, бідне місто, яке називається Монако, там, так? Ви там побачите дахи всі однаковісінького кольору. Я питала в екскурсовода, скажіть, будь ласка, тут же живуть не бідні люди. Так, для того, щоб стати громадянином Монако, треба дати мільйон в їхню касу. Уявіть собі, ці люди мають можливість зробити собі дахи різнокольорові? Ні, не мають, тому що місто сказало так. Це є архітектурний стиль, це є обличчя нашого міста, воно має виглядати так. І птах летить, має бачити, що ось такі дахи. Місто має обличчя. Люди зразу впізнають його. Ти з першого погляду, з перших кадрів бачиш, о, це Італія, ти бачиш, це Париж. Покажи нині Тернопіль. Хаотичні забудови, де тільки є кусочок міста, там будують. А це нормально? А хто кого питає? Скажіть, будь ласка. Люди, нам це не подобається. І до цього має прислухатися влада. Більш того, влада має знати, що керують містом його мешканці. Наразі того ще ніхто не збагнув. А цього вимагати треба. І повірте мені, це працює. Тому що ми знаємо шляхи. Бо коли мовчати, то тоді тебе не почують. Говорити – почують. От для того нам і є наше об'єднання. Цей дім прославився своїм таким передача поколінь від старшого покоління, які вони почали, вони створювали, вони зберігали культуру і так далі, ставили вистави. Це прекрасно, що там збереглися ті Соломія Крушівницька і Іван Франко, от, що по сьогоднішній день треба зберігати тут споруду. Тому що воно нагадує ті часи, коли при помочі такого міщанського братства можна було створювати всякі фестивалі, фестини тоді в ті часи робили, вистави ставили, збирали людей. Це було єдине
таке культурне пристановище, якого забути не можна. Яке, власне, формувало ту духовність людей? Люди знали, що при біді вони мають до кого звернутися. І об'єднувало людей незалежно від їхньої віри. Тобто там люди були різних національностей, різної віри, різної віку різного, могли спілкуватися. І чи, власне, не варто саме ось таким шляхом іти? Тому що в Європі зараз це вважають найбільш перспективними шляхами розвитку якогось самоуправління міського, самоврядування. Власне, те, що не базується на якихось політичних симпатіях, тому що політика нині така, завтра інша, післязавтра ще інша. Це правда. А нас об'єднує одне. Ми живемо в цьому місті, ми любимо це місто. Це місто було, коли нас не було. Це місто стоятиме, коли нас із вами не буде. І якщо в цьому місті буде що-небудь маленьке, створене нашими руками, створене нашими серцями, що ми докладемося до чогось, щоб його розбудувати, зробити його кращим, щоб людям в цьому місці якось краще, легше, сонячніше жилося. Хіба це не є основною метою кожної людини? Мабуть, же так. Ну, звичайно, що старі традиції, вони тільки свідомо зберігали історію нашого народу, історію нашої культури і побуту. Тому що це сама назва «Міщанське братство». Не було тоді там, було, звичайно, поліцаї, чи там німецькі були, чи там, бо держави своєї нас не було. Тут хтось заміщав. Поляків було дуже багато. Брали поляки на щелецькі дома, були щелецькі дома, де виховували молодь. Було рівно по третині українців, поляків і євреїв. І якось вони між собою всі гарно жили, і всі гарно дружили, гарно собі давали раду. І ніхто не звертав на те уваги, що хтось є поляком, а хтось є євреєм. І казали, до євреїв казали жиди, ніхто не ображався, то було звичайне нормальне слово. І не є в тому нічого страшного образливого. От те, що залишиться після вас, це залишаться ваші чудові роботи, ваші прекрасні картини. Те, що залишиться після кожного з нас, це так само плід рук наших. І хотілося б, щоб це було тією драбиною до неба. Тут були, жили українці, поляки, жиди, всіх виселили на той час, 41-42 рік. Виселили людей і тут зігнали всіх євреїв. І так тут тою брамою заходили німецькі поліцаї і жидівські поліцаї там були, і українські поліцаї там були. І я, як мала дитина, отут во моя хата, отут жили, рядишком жили жиди, ми дружили, бо та вулиця була така інтернаціональна, і українці, і поляки, і жиди, всі разом дуже дружно жили. І тут ми, значить, я приходила мала, договорилася моя мама, що я приходила, то були малі діти, я приходила їсти їм, коли приносила, кормила їх. Але був такий один прекрасний час, що за мною біжить німець ту, а я тут з дітьми бавлюся. Біжить німець за мною і взяв мене за руку і так, витягнув мене так, аж тягнув мене, витягнув, бо вже збиралися знову шляки, йшли поліцеї збирати. І так тут збирали, значить, людей з тої Медової вулиці і зі всіх тих вулиць. Вони тут їх шикували на торговиці, отут во торговиця. Тут була торговиця. Вони їх всіх на ту торговицю збирали, а пізніше по 4, по 6 чоловік, так во автомат, собака, автомат, поліцай, автомат. І так вони їх так строго вели. Між тим часом дуже ті люди, знаючи, що вони вже йдуть на смерть, то ризикували. А вдруг, може, я спасуся. І втікали. І по тій дорозі, куди вели так, туди до та, по дорозі до Петриків, Петриківські поля, от туди, аж по річковому тому мосту дерев'яному через ріку Серед. Так, коло цегельні, так вони відвели на ті поля. На місяць було 2-3 рази, то називалося акція. Так.
Ну, а як вони йшли, то йшли по Шептицькій вулиці з гестапо, то так, знаєте, вбрані такі гарні, рукави закочені, такі в таких чоботах. А за ними їхав такий, ну, такий тракторець, їхав пустий. А пізніше, вже через пару годин, верталися, і поліцаї верталися вже назад, і вони співали, руки закочені, а той тракторець віз всю одяг, бо тих людей розстрілювали голови, то всю одяг візів, і то так було. Отаке то, що пам'ятається, бідні люди, бідні маленькі священники, вони не перебирали на нічого, вони всіх стріляли. Значить, отут-го, зараз, робили вже пам'ятник. Але в той час, я ще була дитиною, і я зі своєю кіткою пішла дивитися, куди то їх, де то їх там стріляють, на Петриківських полях. І тут були Петрики, тут не було дому, тут було поле, і ми прийшли. Довгі рови були такі покопані, закриті, так ледь-ледь прикриті землею, і земля рухалася, отак от дихала земля, а з тої землі текла кров. То, ви знаєте, таке явище страшне. Ми так плакали, як ми то бачили, то страшне було. І так вони, значить, після того ми подивилися, де їх схоронили. А зараз тут нічого не можна побудувати. Добре, що не можна нічого будувати, бо то ж тут на костках людей, діточки, діти, всіх їх, і голих їх, тих голих розстрілювали. Вставали так воно тими ямами і так їх розстрілювали голих. От таке то було. Унікальне поховання людини, яка творила українську армію в 20-ті роки, 18-20-ті роки. Адмірал Євген Васильович Мішковський. Загинув він на Хмельниччині, але відступали вже війська дієвої армії Української Народної Республіки разом з поляками на Тернопіль. І помер він тут у нас в Тернополі, в шпиталі, і був тут похований. Дружина вже в міжвоєнні роки з його бойовими побратимами зробила оцей надгробок на його могилі. А коли прийшли вже радянські війська, радянська влада встановилася, ну, зрозуміло, що ця людина не вписувалася в їхню ідеологію, в їхню концепцію, то тернополяни просто закидали це ніби сміття. І завдяки тому тут ніхто ніколи не звертав уваги. Польські склепи, а тут була купа сміття. І вже коли Незалежна Україна повстала, один з тернополян розказав, що тут була могила, її відчистили, ну і от більш-менш за нею. Але все рівно треба це якось більше облагородити і зробити. Ну, зараз просто трава. Міська рада з Левків, коли був міською головою, то, бачите, плиткою тут все ніби зробили. Бо була тільки от ці надгробки. Тут лежать прими галицької сцени. Не просто талановиті акторки, а ще просто гарні жінки. Якщо подивитися на їх фотографії, тонкі аристократичні обличчя, погляд, глибокий, вдумливий погляд. І зараз от Катерина Рубчакова і її подруга по сцені Бенцалева. Вона була, так само ще ця могила пов'язана з українською, з дієвою армією Української Народної Республіки. Часто січневого повстання, в Сибірі він сидів в засланні, потім повернувся і цей родовину, але все потребує. Це людина, яка творила історію Тернополя. Поручник української армії, Заплітний Володимир. А взагалі-то він був хорунжем. Загинув в Теребовлянському районі, народився в Тернополі, встановлював українську владу Західноукраїнської Народної Республіки. От. Вчився в Тернопільській гімназії, власне, гімназисти встановлювали владу.
От, а потім пішов воювати і загинув. От. Під Гайчики. В селі під Гайчики загинув під час бою. От, в такому. Сука, а як це реставрувати? Тут? Зілку напишу. Нема кого. Чим буде цікавий Тернопіль, це оцим власне пам'ятником, якого більше в інших містах України та, мабуть, і Європи немає. Це наймолодший воїн Першої світової війни, семирічний тернополянин Славко Луцишин, який вважався сиротою в військове лихоліття, але потім знайшлася і мама, і тато. Ну, але його підібрали солдати, він отримав поранення під час війни, отримав нагороду. З ним любили фотографуватися генералітет австро-угорської армії, використовували його як, ну, для пропаганди. Ну і ось завдяки міщанському братству ми ставимо пам'ятник. Мабуть, це буде єдиний пам'ятник тернополянину, який буде стояти в Тернополі. Бо і там Франко, і Соломія Крушельницька пов'язані з нашим містом, але все-таки це не тернополянин. Взагалі, якщо говорити в призмі любові до свого рідного місця, то міста, так, місто Тернопіль, то це єдине місто в світі, котре є найулюбленіше. Тому що це є твоє коріння, це твої предки, і це те коріння, котре завжди тебе буде тягнути назад в домівку, в своє рідне місто. Дух, мабуть, притягує. Ми намагаємося боротися із діючою і минулою владою за те, щоб відстоювали інтереси наших тернополян. Ми є засновниками громадських різних організацій з тими, щоб наших тернополян чули, щоб наше місто було кращим і з кожним днем все більше покращувалося, а не навпаки, все більше занедбалось. Так? І робилися дороги і все решта лише напередодні виборів. Це є неправильно. А люблю я своє місто в призмі того, що на сьогоднішній день від подій, які проходять в нашій країні. А в країні на сьогоднішній день ми розуміємо, що ми маємо війну. Ми маємо ворога. Сходу, це ворог, це Російська Федерація, так? І тому я вважаю, що любов і до Тернопільщини проявляється з тим, що дуже багато наших тернопільчан воюють на сході України. А наша функція і жінок Тернопільщини, і чоловіків, ті, що не воюють з різних обставин, об'єднуватися і допомагати нашому місту розвиватись і допомагати нашим бійцям на сході України. В цьому полягає наша любов до нашого міста. Це в підтримці, постійній праці над нашим містом і добиватися кращого як зовнішнього, так і внутрішнього стану нашого міста. Ми зараз пакуємо нашу фуру, ми догружаємо її у Кременці, ми догружаємо її на Рівненщині, по дорозі все йде, Київщина, в Києві вже буде повністю допакований груз 29 тонн фура, і ми його транспортуємо і доставляємо на Косятинівка, це Донецька область, на наш логістичний центр. Вже звідти бійці, хто самостійно, тому що ми знаємо, що підрозділи мають власний транспорт. Крім того, в нас є наші Т-4 мікроавтобуси, всі сідають на свої якби маленькі такі мікроавтобуси і починаємо доставляти кожній частині, кожному підрозділу те, що вони нам замовляли. Хто форму, хто продукти, хто чаї, хто прапори і так далі. І йде таким чином по всій передовій лінії, по всій лінії фронту, від Луганщини до Донеччини. Хочемо висловити, звісно, подяку нашим друзям, побратимам, це міщанському братству, тому що це наші друзі, котрі до нас долучаються, для наших бійців по формі, по шиттю нижньої білизни, яка є надзвичайно необхідна, тому що ми розуміємо, що на більшості є одноразова на сході України. А по продуктах харчування, по чаях, те, що замовляють, зрештою, наші бійці, міщанський братство нас теж долучається, допомагає, тому що якщо ми всі тернополяни любимо свою землю, ми повинні любити наших бійців в першу чергу. Вони захищають наше життя і нашу свободу. Слава тобі, Боже, на славу тобі! Царю небесне, утішителю душі істини, що всюди і сиї все наповняє, скарбені в життя подателю, прийди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси мої душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Це був клич громадської організації «Міщанське братство», найстарішої громадської організації в місті Тернополі, заснованої в 1890 році. Ми відновили громадську організацію 3 роки цьому. Намірів і планів у нас було дуже багато. Це культурна робота, культурне виховання людей, спортивний напрямок, дуже багато. Зараз нема просто часу про це називати. Але ситуація в Україні сталася таким чином. Всі ми знаємо, яке сталося в нас біда, горе. Тому наша робота більше була спрямована на Майдан, на благодійну діяльність, на допомогу нашим воїнам в АТО. Але за цей час, що люди більше допомагали воїнам АТО, вони менше звертали увагу на те, що робиться в нашому Тернополі. За останні роки практично влада, користуючись тим, що дійсно люди віддають все своє і увагу, і всі свої фінанси на перемогу в війні, вони фактично розкрадають наш Тернопіль. За цей час, вище було вже вам сказано Олександру Філім, наскільки Тернопіль став менше зелених насаджень, і які плани ще є в міської ради на розбудову в Тернополі будинків і знищення зеленої частини Тернополя. І якщо ми не згуртуємося, міщани, значить Тернопіль розкрадуть повністю. Я не можу дивитися, коли люди всі такі, апатія в людей, і а що я можу, а що я можу. Ми зробимо, ми можемо зробити все. Згадайте статтю Конституції, що народ є влада. Я сам корінний тернополянин з діда-прадіда. Це є моє рідне місто. Я бажаю і хотів би, щоб ми дійсно об'єдналися і зберегли це місто для наших дітей, для наших внуків, щоб вони могли колись гордитися нами. Я хочу звернутися до молоді. Чомусь є така хибка думка, що міщанське братство – це от всі старші люди і так далі подібне. Ні. Членом міщанського братства може бути любий, хто народився в Тернополі, хто проживає в Тернополі, хто просто любить Тернопіль, для кого це Тернопіль є рідне місце. Він може себе поважати вже членом міщанського братства. Якщо він зробив тут щось корисне, якусь благодійну акцію, він вже є членом міщанського братства. Тому я закликаю вас гуртуватися, бути більш щирішими, більш відкритішими і ще раз бути впевненими, що все залежить. Згадайте Конституцію, що вже все в ваших руках. Ви є влада. Кого би ми не вибрали, якщо ми не будемо контролювати, то буде такий самий. Нам потрібно контроль. Його треба обставити флажками, я на охоті. Щоб він не міг шаг вправо, шаг вліво розстріляв. Тоді буде все чітко, тоді ми зможемо добитися всього, що ми сховуємо. І наше місто буде супер. І ми будемо в Європі набагато швидше, ніж хтось собі там вважає і думає. Вот.